Проїзд в маршрутному таксі Тернополя для школярів став дорожчим. Відповідні зміни прийняли ще 1 червня. Перевізник в режимі маршрутного таксі, наголошую, в режимі маршрутного таксі, перевозить дітей з загального освітніх шкіл при пред'явленні посвідчення за 50% від вартості проїзду або не менше 2 гривень. У міському управлінні транспорту, комунікації та зв'язку пояснюють, дане або обґрунтоване. Перевізник не має фінансової змоги цю категорію населення возити за 1.50 гривні. Але фіксувати, наприклад, 50%, так, то було якби йому невигідно. Тому що він написав, так як він розраховував, що тариф буде підніматися, так, то вартість проїзду, наприклад, зараз він сказав, буде при 3 гривнях. 2 гривні. Коли буде 4 гривні, так? Чи 3,50, то буде не менше, як 2. Але як буде 4, то буде 50% діяти. До слова, різницю повної вартості квитка і квитка із учнівським посвідченням компенсовує сам перевізник. Є також така негласна домовленість з перевізниками управління транспорту і перевізників, що якщо, не дай Бог, дитина не має заплатити, десь потратила, можливо, забула вдома взяти і таке інше, дитину в жодному разі не виганяти з автобуса. Тому що якщо така скарга поступить, що дитина не мала, а водій не взяв, серйозна відповідальність буде чекати водія.